Карпати із зимової сплячки вже вийшли, а стадіон «Україна» ще ні. Неозброєним оком видно матч товариський. Але навіть у будень, в обід, Карпати не залишилися без підтримки. Нам подобається футбол. Так. Знайомі мають бути. За ким особливо дивитися? Вам скажи. Вам не скажу? В основному за Карпат. Наразі «Сталь» – друга команда першої ліги. Вона реально претендує на підвищення у класі. Обидва клуби лише повернулися зі зборів та працюють на фоні втоми. Зеленобілі відразу грають м'язами, беруть м'яч під контроль. Один лише Сергійчук марнує дві чудові нагоди відкрити рахунок. 0-0 після першого тайму. Більш-менш нормально, трошки поле важке було, тому що, як знаємо, погода тут не така, як в Турції була. Тобто трошки важкувато було, а так непогано. По перерві гості вирівнюють гру, пробують атакувати, але проти класу не попреш. Гідченко розкішним ударом головою знімає павутиння з дев'ятки воріт «Сталі». 1-0. На поле виходять лідери Карпат. Виходять лідери, а забиває молодь. Юний Гуцуляк знімає питання про переможця. Це прем'єр-ліга і моє враження, що вони набагато швидкіше. Це не враження, це так воно і є. Набагато швидкіше, там, де ми робимо два дотики, там команда робить один дотик і виводить один в один. До фінального свистка «Сталь» спромоглася на кілька моментів, але забити так і не змогла. 2-0 до «Металурга» леви готуються у хорошому гуморі. Є ще простор для прогресу. Побачив сьогодні досить непоганих моментів, епізодів, позитивних епізодів, речей, які ми працювали і на зборах, у фазі атаки. Цієї неділі на львів'ян чекає прем'єра – матч з «Металургом», а на Україну справжній великий футбол повернеться 8 березня. Карпати приймуть Дніпро. Віталій Колочковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.